рожева, жовта, синя, зелена. Ці різнокольорові порошки – фарби Холі, які отримали свою назву від одного з найяскравіших і барвистих фестивалів світу. Холі – це одне з найдревніших свят Індії, якому кілька тисяч років. Символізує Холі радість, злагоду і перемогу добра над злом. З дійством пов'язано безліч легенд. Барвисті паради, пісні і загальні веселощі не припиняються кілька днів. Стіни будівель розфарбовують у різні кольори, простір прикрашають квітами, а учасники гулянь розсипають усюди кольорову пудру, підкидаючи її в повітря. Це символізує розсіювання негараздів і нові надії. Також обливають один одного водою. Ображатися на тих, хто обсипав вас фарбою, не варто. Навпаки, треба подякувати за таку милість. Вважається, чим сильніше тебе розфарбували, тим більше добрих побажань ти отримаєш. Фарба виготовляється з кукурудзяного борошна з додаванням природних барвників, які роблять із лікувальних трав, що допомагають боротися з поширенням різних вірусів. Різнокольоровий порошок гулу на свято Холі можна зробити і самотужки. Замісити тісто, підфарбувати його харчовим барвником, розкатати на тоненькі коржі, висушити і потовти. Ось і фарба готова. Різнобарвний фестиваль обожнюють діти. Під час його проведення їм дозволені будь-які витівки. З часом фестиваль стали святкувати чи не в кожній країні світу. Людям подобається обливати один одного водою, влаштовувати барвисті бої і танцювати. В Україні Холі теж полюбили за яскравість і невимушеність. У нас дійство проводять влітку і сприймають як веселу забавку з етнічною складовою.